Ще вранці фасад будинку номер 7 по вулиці Брюлова виглядав так. Рекламні конструкції орендарі приміщення встановили близько місяця тому. Тоді ж у їхній законності засумнівалися небайдужі мешканці району і звернулися до міської інспекції з благоустрою. На фейсбук-сторінку до інспекції в соціальних мережах з'явилася інформація, що новий орендар приміщення даного почав розміщувати рекламні конструкції, які не погоджувалися ні з департаментом комунальної власності і приватизації, ні з органами охорони культурної спадщини, ні з головним художником міста, ні з департаментом архітектури містобудування. Представники уповноважених органів здійснили виїзд та поспілкувалися з орендарем. Той, у свою чергу, надати дозвільних документів не зміг. Тому оперативно був здійснений спільний виїзд разом з робочим органом з питань розміщення зовнішньої реклами, разом з головним художником міста. Були складені відповідні акти щодо незаконності розміщення даних рекламних конструкцій і направлені доручення на комунальні підприємства для того, щоб здійснити примусовий демонтаж. Хоча офіційно будівля не внесена до переліку пам'яток містобудування, вона є цікавим архітектурним об'єктом, який варто зберегти у привабливому вигляді, кажуть фахівці. Це будівля столової, наскільки я пам'ятаю, 33-го року забудови. Наразі вона має історичну цінність, ми це бачимо. Мені особисто, з точки зору проєктної, взагалі, з точки зору того, як це виглядає, мене дивує навіть оцей підхід до цієї будівлі, тому що дивлячись на цю будівлю, я бачу дуже багато можливостей зробити цю вивіску дуже красивою, дуже гарною, дуже органічною саме у цьому стилі. І це передбачено і кодом міста, взагалі якимось загальним сприйняттям таким. Повернути рекламні конструкції власник зможе, лише сплативши місту за демонтаж і зберігання. Якщо власники зможуть надати документи права власності на ці конструкції, вони зможуть забрати після сплати за демонтування її та за зберігання, той час, який вона буде зберігатись на комунальному підприємстві. Якщо впродовж 3 років зберігання власник не доведе свої права на рекламні конструкції та не забере їх, майно юридично визнають безгосподарним та утилізують. Денис Кузнецов, Олександр Булгаков, ТВ5.